Водопровідні мережі в Берегові на 80% зношені. Сьогодні у місті є близько 40 кілометрів водопровідних труб, з них половина потребує заміни. Минулого року тут вдалося замінити і відремонтувати близько 5 кілометрів стальних труб. Є ще такі, які в монархії були побудовані. Правда, ті, що були в монархії, вони будувалися з чавунних труб. Більш-менш вони витримують більше часу, як ті стальні труби, які на сьогодні є з 70-80-х років. Старе болюче питання для берегівчан – реконструкція очисних споруд. Його планують вирішити за допомогою міжнародних організацій та Угорщини. Місто заказало проєкт. Проєкт знаходиться на експертизі в місті Києві і подається грант. Партнер тут у цьому у нас місто Нерчинка. Вони як головний партнер. У Берегові половина містян забезпечені водопостачанням та водовідведенням. Ще півміста і досі без цивілізації і, відповідно, без належного дорожнього покриття. Часто у Берегові були випадки, коли спершу асфальтували проблемні вулиці, а тільки потім прокладали водопровідні мережі. Наразі ж, кажуть, таких помилок не допускають, адже це нераціональне та неефективне використання коштів. Свій час робилося так, що поставили асфальт, а потім доходило, що нема там водопроводу, хоч про це ми говорили, але там терміново треба було чогось ставити, на сьогодні вже такого нема. Це пройдений етап. А от у ЧОПі послуги водопостачання та водовідведення чи не найдорожчі, а якість їх найгірша. Постійні поломки мережі, водопостачання тут не систематичне, воду відключають без попередження, до того ж часто вона дуже брудна. На сьогодні ми маємо систематичні перебої з водопостачанням, про які нас, мешканців міста, вчасно і як потрібно не повідомляється. Але платимо ми за неї, як за питну воду, рубль 74. Вона хаотично виключається, нету конкретики, там, або там раз в неділю, або два рази в неділю. Тобто буває таке, що там, може і місяць не бути, по суті, був такий період. Про те, що в місті варто очікувати на покращення в системі водопостачання, говорити поки що ніхто не береться. Місцеві чиновники кажуть, їхня система водопостачання багато років була на балансі львівської залізниці, тож змінити можуть небагато. В Тячеві лише цими днями розпочали процедуру підпорядкування міської системи водопостачання місту. До цього нею віддав район. А до цього часу воно було районне житлове комунальне підприємство, районне, яке на балансі якого були всі житлові об'єкти багатоповерхівок на його балансі. Власником була Тячівська районна рада. Це нонсенс. Ми дуже багато років просили, щоб передали нам у власність і щоб ми обслуговували. Всі необхідні дії в цьому напрямку вже зроблені. І вже триває процес створення комунального підприємства, яке віддатиме питаннями водопостачання та водовідведення в місті. Разом з тим, як запевняє перший заступник Тячівського міського голови, планується реконструкція станцій підйому води. Працюємо над тим, щоб зробити станцію, реконструювати повністю станцію першого підйому води, зробити станцію другого підйому води і не удорожчати вартість одного кубічного метра води, а при можливості, вкладаючи ці капітальні кошти, воно буде дешевле наше. Новим балансоутримувачем систем водопостачання та водовідведення цього майна стане Тячівське міське комунальне підприємство «Міськжитлокомунгосп». Щодо ремонту доріг та асфальтних доріжок у Тячеві кажуть, враховують всі можливі негаразди, наприклад, з водопроводом, що потім не довелося зривати і заново переробляти асфальт, адже вважають це нераціональним підходом до роботи. Менше року тому до редакції М-студіо звернулися жителі Мукачева зі скаргами на те, що у їхньому районі ледь не щомісяця трапляються прориви водопровідних труб. Що цікаво, тоді після цієї аварії довелося навіть зірвати свіжо заасфальтований тротуар. Ще кілька років тому позаду багатоповерхівки, що за адресою Росвигівська, 18, був нормальний тротуар, де найбільше любили прогулюватися матерії з візочками, адже ця частина не проїжджа. Зараз же тут не пройти взагалі, тротуар переритий повністю і ніби після вибуху мін. Почти кожен місяць прориває трубу, все там перерили, не пройти, ні, грязь одна. Зробили нам дорожку пішохідну і ту всю перелопатили. Потіли обратно, тільки от недавно зробили. І от то кожен раз перерили стільки, що можна було вже давно поставити нову трубу. Кусок труби запросто можна було поставити, так як ми всі платимо такі гроші.
А усе через те, що водопровідні мережі у Мукачеві застарілі. Труби у деяких районах не замінювали уже більше 40 років. Про це говорять і у Мукачівському водоканалі. Мережа водопостачання побудована ще в 40-х роках, в 50-х, 60-х. Тобто є в нас труби, які попадають, яким по 70 років. Тобто протяжність всіх мереж в місті Мукачеві 227 кілометрів. І це в основному є мережі сталь, чувун, тобто кераміка, то каналізаційні мережі в більшості випадків. Тобто вони вже фактично морально застарілі. Бувають прориви, аварійні відключення від водопостачання в зв'язку з тим, що потрібно їх устраняти. Причина очевидна. Поміняти усю водопровідну мережу наразі неможливо, бо, як зазвичай, немає коштів. Хоча тільки за 2017 рік на потреби ММКП «Мукачеводоканал» виділили більше 50 мільйонів гривень коштів платників податків міста. Про це ми нагадували у минулому випуску підсумкової програми «7 днів». Сьогодні ж виникає інше питання. Чому дорожники асфальтують міжквартальні проїзди, не знаючи, міняли до цього на тому місці діряві труби водопроводу чи ні? Ці кошти діляться на конче оперативні нужди, а саме це дотація на покриття втрат по водопостачанню, а також на компенсацію різниці в тарифах. Ні одної копійки не було передбачено на модернізацію, удосконалення водопостачальних мереж, які знаходяться на території міста Мукачево. Є й такі випадки у Мукачеві, коли водоканал та дорожники намагаються співпрацювати. До прикладу, вулиця Академіка Павлова. Тут більше 2 років тому відремонтували дорогу. Наразі вона у такому ж хорошому стані. Місцевий житель пан Іван запевняє, перед тим, як відновлювати цю ділянку автошляху, працівники водоканалу замінювали застарілий водопровід. Втім, чи замінювали каналізаційну систему, стверджувати не може. Ми робили водопровод. Так, після водопроводу я зробив зразу клумбу, коли потягнули водопровод. На вулиці Руській, що в Мукачеві, нібито уже на ремонт дороги освоїли 1,5 мільйона гривень. Однак поки до відновлення самого дорожнього покриття далеко. Як? Що буде проблема великої комунікації? Каналізації вода, буде асфальтувати дорогу. Жителі кажуть, розрили тут усе ще восени і через півроку продовжують встановлювати водопровідну систему. Люди сподіваються, що найближчим часом нарешті завершать і сам ремонт цієї дороги, яка обходиться в місту майже 5 мільйонів. І з кожним роком міський бюджет збільшує фінансування підтримки Мукачівського водоканалу. В той же час, чи є співпраця з іншими комунальними службами, невідомо. Проводяться ремонтні роботи доріг, де без аналізу працівників водоканалу тягне за собою послідуючі наслідки. Коли вже дорожнє покриття зроблено або зроблені реконструкція внутрішньоквартальних під'їздів, без аналізу мереж водопостачання і водовідведення, появляються прориви, де починаються проводитися ремонти водоканалом. Це тягне за собою збільшення коштів на ці роботи, тому що треба знімати дорожнє полотно, ремонтувати мережу, після чого по-новому робити покриття. Мова, каже пан Іван, про неефективне використання коштів міською владою, відсутності координації дій різних служб. Перед тим, як планується робити якась реконструкція або капітальний ремонт якоїсь дороги, провести аналіз мереж водоканалу, зробити ремонтні роботи і після цього покривати це. Після чого і буде використано ефективно ці кошти, бюджетні кошти. І варто сподіватися, що усі ці десятки мільйонів платників податків, по суті коштів, які кожен з громадян платить зі своїх кишень, використовуватимуться ефективно та раціонально. В той час, коли окремі чиновники розповідають про мільйони, вкладені у ті чи інші асфальтування, які одразу ж нівелює прорив старого водопроводу. А дорожні служби та інші комунальні підприємства таки навчаться співпрацювати скрізь по області. Бо все ж таки йдеться не тільки про економію коштів, а й про безпечне життя громадян.